Арт-об'єкт, що надихатиме водіїв пристібатися ременями безпеки, презентували у територіальному сервісному центрі МВС на Корольова 5. На крісло із заглушок, які дозволяють не пристібатися водієві та пасажирам у салоні, здавали люди в усій країні. Загалом у проєкті взяли участь понад 1100 автолюбителів. Арт-крісло вже побувало у Києві та Львові та продовжить подорожувати іншими містами. Сьогодні ми презентуємо незвичайний арт-об'єкт, який покликаний звернути увагу водіїв та пасажирів на безумовне використання ременів безпеки для зменшення людських жертв внаслідок дорожніх транспортних пригод.